прогноз погоди на середу, 4 січня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 19 хвилин. Місяць у Овні – 7 місячна доба. За народним календарем 4 січня відзначається День Анастасії Путорозрішниці. До цієї святої звертались у молитвах для легкого протікання вагітності та пологів. Цього дня з молитвою до святої жінки вишивали рушник, який мав допомогти благополучно народити. У народі примітили, яким буде день на Анастасію, таким буде і жовтень. Наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони пливли проти вітру, то очікували снігопаду. Стихійних явищ на території області цього дня не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -25,2 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – +9,5 – у 1982. А ось якою буде погода 4 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 січня 2017 року у Миколаєві та області майже по всій території пройде дрібний мокрий сніг. До вечора розпогодиться, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск нестабільний. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – -4 градуси, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 6 градусів морозу. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – -1, +1 – це був прогноз погоди.